міністр охорони здоров'я України Максим Степанов розпочав свій візит на Львівщину з традиційного щоденного повідомлення. За минулу добу захворіло 1318 осіб. З них 69 дітей, а також 67 медичних працівників. За останню добу найбільшу кількість випадків зареєстровано у Львівській області – 197, Харківській області – 142, Івано-Франківській області – 127, Одеській області – 110. Втім, мета візиту у лікарню швидкої медичної допомоги – не тема коронавірусу, а трансплантації. У шпиталі ще в квітні відкрили відділення трансплантології і вже провели 5 операцій – пересадки нирок та серця. Однак директор лікарні Олег Самчук перед міністром не хизується, а наголошує на проблемах. Лікарня має мати свій КТ, МРТ і ангіограф. Ангіограф 12-річний ми перемонтували. Ангіограф нам треба. Нам треба КТ і МРТ, щоб все було лікарняне. Про обладнання говорили й у обласній клінічній лікарні. Тут також планують проводити трансплантації. Тим паче для складних операцій облаштували спеціальне відділення за кошти благодійників. Ми маємо ці апарати не останнього покоління, але для скринінгу абсолютно нормальна ситуація. Абсолютно. Ми вже настільки звикли працювати в таких умовах, що вже не уявляємо собі якоїсь іншої хірургії. У міністерстві будують великі плани щодо пересадки органів в Україні. За 2 роки хочуть, аби всі потрібні операції проводили у лікарнях нашої країни. Кажуть, фахівці є. В серцево-судинному центрі Львівської обласної клінічної лікарні щорічно виконується біля 3000 операцій на серці і судинах. Вони різної складності. Аби до цих додати ще й операції з пересадки органів, у міністерстві створюють державну систему з питань трансплантації. Мета, ну, тобто у нас немає іншого шансу, щоб вона до 1 січня ми її запустили, цю систему, яка вже буде мати і реєстр донорів, і реєстр реципієнтів. Останнім пунктом візиту міністра став онкологічний центр. Тут щороку лікують понад 25 тисяч онкохворих пацієнтів. На день, я вам скажу, десь близько 12 обстежень. Близько 12. Це максимально, що можна зробити на цьому апараті. Ага. Тому що у нас такі обстеження черевні порожнини, тази, а вони займають 1 годину часу. За рік понад 2000 обстежень. Сучасне обладнання вдалося придбати за кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Знову ж, не за державні. І оце все оснащення, все оце є ще за рахунок них. Ми купили отут МРТ, найсучасніший на сьогоднішній. Ми купили 2 КТ, які тут працюють також. А ще 3 нові мамографи. Устаткування для обстеження у районній лікарні наразі серед основних акцентів у роботі міністерства. Втім, на підсумковому брифінгу візиту про них говорили мало. Журналістів цікавило, чому Львів опинився у помаранчевій зоні і чому притаманних їй карантинних вимог влада не збирається дотримуватися. Хто повинен це контролювати, запитуємо у міністра. Те, що стосується відповідальності, в нас є інші органи, які контролюють виконання. Це Держпродспоживслужба, це Національна поліція, Національна гвардія, там Держприкордонслужба, кожен в межах своєї відповідальності. Максим Степанов був у Львові 1,5 місяці тому. Тоді оголосив про кадрові зміни, які, до слова, так і не відбулися. Міністр запевнив, ситуація стабілізувалася, незважаючи на те, що кількість хворих на коронавірус лише зростає. Діана Буткевич, Олег Гонтарчук, програма «Очі». За кермом під наркотиками в результаті загинула дівчина. У півночі біля села Підрясне, що на Львівщині, зіштовхнулися Ауді та таксі Дача Логан. Внаслідок автотрощі 28-річна пасажирка останнього від отриманих травм померла в реанімації. Зі слів правоохоронців, обидва керманичі були у стані сп'яніння. 36-річний таксист перебував під дією наркотичних засобів. Іншого шофера полонив алкогольний дурман. Хто спричинив автотрощу, з'ясовують слідчі. Винуватець може провести за ґратами до 8 років. Як попередньо встановили працівники поліції, водій таксі не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де скоїв зіткнення з автомобілем Ауді. Стовп чорного диму над залізничним районом Львова. В місті горів дах 9-поверхівки, що на вулиці Любинській. З останнього поверху рятувальники евакуювали 20 осіб. На щастя, ніхто не постраждав. Полум'я швидко згасили. Через сильне задимлення вогнеборці працювали в засобах захисту органів дихання. За попередньою інформацією, на даху проводили роботи з утеплення фасаду. Загорілось покриття – рубероїд. Остаточні причини займання встановлять правоохоронці. Обладнання пожежники піднімали вручну.
Також складно було проникнути на дах будинку, адже проникали на дах через оглядове вікно, яке було досить мале. Наслідок пожежі був вогнем знищено рубероїдне покриття на площі 15 метрів квадратних, а також мінвату на площі 10 метрів квадратних. Щороку у світі від пневмококової інфекції помирає більше як 1,5 мільйона людей. Половина із них – діти до 5 років. Дані ВООЗ. Пневмококи – це бактерії. Вони провокують майже всі пневмонії та гнійні отити, а ще половину менінгітів. Через 2 роки в Україні планують запровадити обов'язкове щеплення від штамів пневмококової інфекції. Часто хворіючі діти, часто хворіючі дорослі, часті ГРВІ, які дають ускладнення, тому що ця вакцина, скажімо так, оберігає людину, яка хворіє, від ускладнення на пневмокок. Сімейна лікарка перераховує, кому вкрай потрібна така вакцина. Каже, убезпечити малечу можна уже із 6 тижнів життя. Дорослим ж можна вакцинуватися у будь-якому віці. Єдина умова – в момент щеплення бути здоровим. Зараз вакцину доведеться купувати самостійно. Серед доступних – Синфлорекс, ціна якого коливається від 800 до 1000 гривень, та дорожчий Превенар 13 – майже 2000. Однак безпека, кажуть імунологи, дорожча. Кількість інфікувань може бути необмеженою. Імунна система переживає такий стрес і не знає, на що реагувати. Якщо ж ми проводимо вакцинацію, то це дає можливість нашій імунній системі, нашому організму бути готовим до такого щоденного контакту підвищеній кількості чи звиклого контакту з стрептококос пневмонії. Щоденно контактуємо, адже пневмококи живуть на слизових та передаються повітряно-крапельним шляхом. Проте зовсім нічого не знаємо. Питаємо у перехожих, чи чули вони про пневмококову інфекцію. Ні, не знаю. Яка? Пневмококова. Ні. То що зв'язано з коронавірусом, напевне, так? Ніхто з опитаних нами львів'ян про пневмококи навіть не чув. Однак наголошуємо, з коронавірусом вона не пов'язана. Але вакцинація може вберегти від ускладнень ковіду. Вакцинація від пневмококу не захищає від коронавірусу, оскільки це бактерія, то є вірус. Але вірус при проникненні в організм людини ослаблює імунну систему. І ті люди, які вакциновані від пневмокока, в них є менший шанс, що нашарується власне оцей пневмокок і ускладнить перебіг коронавірусної інфекції. Побічних реакцій від вакцинації, кажуть медики, майже немає. Можлива лише незначна алергія. Щеплення хоча й не убезпечить вас на 100% від інфікування пневмококами, проте значно знизить ризик захворювання та ускладнень. Зоряна Пилипишин, Павло Замрій, Юрій Кісь, програма «Очі». Показати на пальцях арбалет, револьвер і розповісти жестами про історію. Почуй культуру. Невдовзі у 3 львівських музеях проводитимуть екскурсії для людей із вадами слуху. Вже за декілька тижнів гордо називатися інклюзивними зможуть Львівський національний музей, картинна галерея та зброярня «Арсенал». Здавалося б, вони лише не чують, можуть прочитати. Але насправді логічна побудова структури речень може настільки відрізнятися від жестової мови, що вони можуть просто цього не зрозуміти. Тобто слабкочуючими, в принципі, мало хто розмовляє їхньою рідною жестовою мовою. А уявіть собі, якщо цією мовою до них звернеться культура. Коли всі мовчать, а культура каже ось. Унікальну ініціативу «Почуй культуру», розповідає Мирослав Откович, започаткували у Львові. Втім, якщо проект матиме успіх, планують організувати такі навчання і в інших містах. До слова, раніше, аби влаштувати екскурсію жестовою мовою, працівники музею запрошували сурдоперекладачів. Наразі стартували навчання для гідів Львівського «Арсеналу». Вже після 10 уроків працівники зброярні будуть готові провести 45-хвилинну екскурсію для нечуючих. Складно. Сказати легко – це було б неправда. Складно, тому що все-таки жестова мова – це не так легко, як це здається, але ми помаленьку опановуємо її. Власне, ціла лекція, тобто по експозиції нашого музею ми її опрацьовуємо, вчимо. Фінансують проект за кошти Українського культурного фонду. Його вартість – 400 тисяч гривень.
У Львові море і риби, щоправда, лише на стіні. Знаменита мозаїка народного художника України Володимира Патика, яку рік тому зруйнував забудовник, знову замайоріла яскравими барвами на стіні колишнього магазину «Океан» на вулиці Володимира Великого. Реконструкцію проводив син мозаїста Остап Патик. Є ескіз, збережений 100%, тому що була точна фотофіксація. І тому вона є реконструйована на 99%. Відновлення моря і риб відбувалося за кошти забудовника, який рік тому і зруйнував мозаїку під час будівництва. Вже від завтрашнього дня тут буде знятий паркан, і цю мозаїку зможуть побачити всі львів'яни, хто проходить повз. Ви повертаєтеся додому і мрієте про смачну вечерю. У холодильнику ще залишився шматочок м'яса, потрібно лише підсмажити. Втім, коли ви його дістаєте, відчуваєте неприємний запах. Вечеря зіпсована, м'ясо вирушає до сміттєвого відра, де вже багато залишків овочів, фруктів, шкарлупи, яєць. А звідти на звалище, де вже гниють сотні тонн органічних відходів. Результат – ви голодні, планета забруднена. Таких неприємностей можна уникнути і зробити це зовсім неважко. В нас ніколи не є такий забитий холодильник. Софія живе за принципом нуль відходів вже декілька років. Каже, зіпсованих продуктів не викидає. У неї їх просто немає. Зазираємо до холодильника дівчини, полиці напівпусті. Продукти купують на сьогодні-завтра, щоб встигати з'їсти усе. Нас живе двоє людей, і ми знаємо точно, що ми не з'їмо цілий кавун. Тобто набагато краще купити меншу порцію і, наприклад, з такою плівкою, якщо ви дуже хочете кавуна. І для того, аби його не викинути. Аби не викидати надлишок харчів, дівчина завжди складає перелік перед походом до магазину. Проводить, так би мовити, ревізію холодильника, планує, що можна приготувати з того, що залишилося, та купує лише те, чого бракує для страви. Вирушаємо до магазину, аби дізнатися, чи є такі списки у покупців. Так складаю. А для чого? Щоб нічого не забути, бо дуже багато. Ну, щоб не забути щось важливе. Та ні, все по факту купляємо. Я в основному купляю по акціях. Отже, навіть якщо перелік продуктів в опитаних є, він радше для того, щоб купити якомога більше, а не заощадити. Втім, навіть список не завжди вбереже вас від зайвих покупок. Головний лайфхак – йти до магазину ситим. Так ваша рука не буде тягтися до всього, що апетитно виглядає. Повертаємося на кухню та вчимося правильно зберігати продукти. Овочі – на окремій полиці та без пакетів. Крупи та м'ясо – у контейнерах і банках. Продукти, що швидко псуються, краще заморожувати. Ми, наприклад, у нас нещодавно м'ята почала в'янути, і ми її просто поставили в морозилку. Вона прекрасно заморозилася, потім її розморозили і далі додавали до води, до чаю. М'ясо до камери Софія кладе окремими порціями, аби не розморожувати усе і не псувати надлишок. Тобто мені не треба цілий контейнер розморожувати. На зберіганні та споживанні наша робота з продуктами не завершується. Головне – правильно їх викидати. Аби не засмічувати звалище відходами, що пригнетів виділяють метан, їх варто відділяти від іншого сміття. Залишки овочів, фруктів, м'яса, яєчна шкаралупа – все до окремого контейнера. Ми це все закриваємо в цей контейнер. У нас він приблизно на двох людей набирається за 4 дні. І я зазвичай ходжу в парк, знаходжу таку закинуту місцинку, де я можу це підкопати, так, щоб його там не було видно. Аби мешканці Львова не закопували компост самостійно, перевізники сміття встановлюють спеціальні контейнери для органіки. 120-літрові баки коричневого кольору мають подвійне дно, яке відділяє рідини від сировини. І завдяки маленьким отворам по боках контейнера немає неприємного запаху. Така ємність у 120-квартирному будинку заповнює за 3 дні. Забирають її 2 рази на тиждень. Встановили такі баки вже у 17 ОСББ. Викидати туди можна залишки овочів, фруктів, також можуть бути зів'ялі квіти, листя, шкарлупа з яєць, скошена трава, заварка від чаю. Зібрану сировину привозять на станцію для компостування на вулицю Пластову, 13. Катерина Пилипів, Юрій Кість, програма «Очі».